Поки триває оборона Бахмута з боку українських військ, наступ відповідно росіян там же, чи мають вони змогу, чи мають вони час і ресурс посилювати оборону на інших відтинках фронту? Знову ж таки, готуючись до контрнаступу Збройних сил на півдні України, більш на східних регіонах, які не на таких гарячих позиціях перебувають, скажімо так. Так, вони не тільки готують оборону, вони ще, як би це дивно не лунало, але вони готуючи наступ на Луганщині в напрямку Харківщини. А вони найближчим часом можуть значно активізувати свої дії. Їх основний план – це вихід до фактично по лінії лівого берега річки Оскіл, захоплення Куп'янська, Лиману, тобто вихід на Харківщину. Вони накопичили по лінії траси Р-66, Троїцьке, Сватове, Креміна досить серйозний потенціал сил та засобів, де сконцентровано це підрозділи 20-ї загальної військової армії, 41-ї, 4-ї танкової дивізії і так далі. Але знову ж таки, це накопичення ще не каже, що в них буде це вдалий взагалі-то план цього наступу, тому що використовувати ось ці ресурси в короткостроковій перспективі, так, короткостроково можливо, але коли відбувається наступ, то це він одразу потребує значно більшого матеріально-технічного забезпечення в кілька разів одразу. А усе МТЗ зараз, знову ж таки, воно сконцентровано саме на Бахмутському плацдармі, тому це є наступ, якщо він розпочнеться, то він дійсно може дуже швидко захлинутися. Південне угруповання, це Лівобережна Херсонщина та Запорізька область, так, вони готуються в першу чергу до оборони. Про наступальні дії там умовно можна казати тільки про якісь вузькі напрямки, наприклад, напрямку Горіхів, як варіант. Але, знову ж таки, це як варіант. Чому? Тому що майже всі підрозділи, які знаходяться на південному плацдармі російських окупантів, вони мають там досить критичну недокомплектацію штатну за технікою, іноді навіть за особовим складом. Отже, наступального потенціалу якогось масштабного в них на південному плацдармі нема. І через що? Через те, що, знову ж таки, в першу чергу усі сили та засоби концентруються в напрямку Бахмутського плацдарму. Стосовно ось цього наступу, ми перед його початком, наступу росіян маю на увазі, на початку лютого говорили, що лінія Сватове-Креміна доволі перспективна для українських військ, очікували гарних новин звідти. Утім, бачимо, що вийшло не так, як очікувалось, скажімо, росіяни дійсно готуються наступати на цьому напрямку, можливо, матимуть певні успіхи, сподіваємось, звичайно, що ні. Але все-таки можна зробити висновок, що ця наступальна кампанія Росії, вона в певній мірі, ну, трохи нам перепсувала плани стосовно лінії Сватове-Креміна? Нам фактично по цій лінії зіпсували усі плани погодні умови. Проблема саме була в погодних умовах. Тепла зима. Вона має свої наслідки. Чому? Тому що локації, з яких там треба розпочинати контрнаступальні дії, це ліс. Це болото, тобто це ґрунти, які потребують досить серйозного промерзання, щоб здійснювати наступальні дії. Або просихання. Просихання або промерзання. Якщо ми кажемо про зимовий період, треба було, щоб там відбувалося досить довгий час, були морози, щоб було промерзання ґрунтів, і тоді можна було б казати про контрнаступ. Але цього не відбулося. Отже, погодні умови – це у будь-якій наступальній операції, контрнаступальній операції. Це дуже важливий фактор. Окрім того, у тебе може бути достатньої кількості техніки, людських ресурсів, але якщо погодні умови не сприяють, то нема сенсу розпочинати те, що може закінчитися великими втратами. Але з іншого боку, це дозволило нам за цей період не тільки зберегти цей ресурс, але й ще, окрім всього іншого, накопичити інше. А ми з початку 2023 року займаємося тим, що формуємо нові підрозділи, в складі яких входять саме західного зразку техніка. Отже, фактично, таким чином ми тільки підвищуємо свої можливості. Та, скажімо так, умовно ефект від того контрнаступу, який може відбутися найближчим часом.